ми повинні робити контрактну армію. І коли ми говоримо про справжню контрактну армію, ми повинні розуміти, що заробітна плата повинна складати мінімум для рядового складу 8 тисяч гривень, для офіцерського складу середнього, командирів рот, командирів бригад, для професіоналів не менше 15 з усіми виплатами, надбавками це повинно бути 20-30 тисяч гривень. На сьогоднішній день ми не можемо всю армію, а це більше 200 тисяч людей, забезпечити такими зарплатами. Але в тому бюджеті, в якому ми з вами будемо через деякий час тут розглядати в цьому залі, однозначно на ці питання будуть дані відповіді, буде вичленена оця частина контрактників, тому що без сумніву всі військовослужбовці, які мають відношення до експлуатації складної техніки, до, наприклад, водії механіки танків, БМП, БТРів, до експлуатації ПВО і таке інше, це повинні бути професіонали і контрактники.